Сьогодні ми з вами спробуємо розвінчати міф про те, чи був Іван Мазепа зрадником українського народу, чи був, можна сказати так, національним героєм, тому що прагнув вибрати європейський цивілізаційний шлях розвитку для своєї держави. На той час, коли Іван Мазепа гетьманував, а гетьманував він немало небагато 22 роки, в Московії на початку, а згодом і в Російській імперії правителем був Петро І. Стосунки між обома правителями складалися начебто непогано, але є маленький нюанс. За допомогою українських полків козацьких Петро І спочатку домігся захоплення Азовського моря і відміни сплати данини Османській імперії, яку на той час московити ще платили. Далі апетити Петра І пішли ще більше. Він захотів зайняти собі частину Швеції. Правителем Швеції на той час був молодий, амбітний Карл XII. Відповідно, щоб досягнути успіхів в Північній війні, яку тягнув Петро І українців, він вимагав від козацької старшини, від Івана Мазепи, зокрема, постійно постачати зброю та людські ресурси. Коли московити відступали з українських земель під натиском шведів, вони нищили практично все, спалювали на своєму шляху. Коли Карл XII запропонував Івану Мазепі перейти на його сторону, Іван Мазепа зрозумів, що випадає унікальний шанс змінити долю українців і вибрати цивілізаційний шлях розвитку. Фактично, Іван Мазепа переходить на бік Карла XII, тому що тоді, ще в 18 столітті, він розумів, що шлях розвитку з Московською Ордою не призведе ні до чого доброго. Довідавшись про те, що Іван Мазепа переходить на бік Карла XII, Петро І просто оскаженів. Він направив свою каральну експедицію в столицю Івана Мазепи, в місто Батурин, що на Чернігівщині. Ми сьогодні говоримо і згадуємо події Бучі та Ірпеня. Те, що сталося 300 років тому в Батурині, в декілька разів перевершує ті жахіття, які ми бачимо на сьогоднішній день. Столиця була повністю знищена, але вдертися до столиці каральним загоном вдалося за допомогою зради українського полковника Івана Носи. За декілька днів було знищено 15 тисяч людей. Не шкодували нікого, ні козаків, ні дітей, ні старих, ні калік. Дітей живцем палили на вогні, козаків страчували, а згодом розпинали на хрестах. В'їзд в столицю Батурин був виставлений всіма цими хрестами. Залишившись без зброї, залишившись без людських ресурсів, звичайно, Карл XII був поранений, Іван Мазепа не міг надати належної допомоги, тому Полтавська битва була програна. Після того, як була програна Полтавська битва, Івану Мазепі та Карлу XII вдалося втекти в місто Бандери. Власне, там згодом він, Іван Мазепа, і завершив своє життя. Після того Петро І наказав Московській церкві наслати анафему на самого гетьмана, і, власне, були знищені всі його прижиттєві портрети. Тільки в 2018 році був створений документальний фільм «Україна. Повернення своєї історії» режисером Артемом Галіповим. І, власне, там були зібрані всі документальні факти, за допомогою яких вдалося відтворити прижиттєвий портрет Івана Мазепи. Тому ми розуміємо, що для українців Іван Мазепа був одним з найвизначніших діячів свого часу. Я би сказала, навіть він зробив більше для розвитку українців, аніж той самий Богдан Хмельницький.